вас у новому році. Вівторок, 20:15, в ефірі телеканалу РТБ, програма «Громадське приймання». Уже стало традицією, що в прямому ефірі ми спілкуємося про пенсійну реформу із начальником Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області Василем Питняком. Вітаю вас, пане Василю. Доброго вечора. В цьому році ми зустрічаємося з вами вперше. Як і усіляка інша реформа, пенсійна викликає ряд питань. Найперше, вочевидь, тому, що стосується чималого пласту людей. І навряд чи настане той день, коли запитань самих не буде. Однак, нині ми постараємося хай над частиною з них поставити крапки, як ставимо над будь-якими «і». І про це протягом найближчих півгодини. Для шановних телеглядачів нагадую, телефон студії 23-00-16. Пане Василю, рік завершився. Рік був непростий для вашого управління, тому що все-таки впроваджувати реформу це в основному лягло на плечі простих рядових працівників обласних, районних управлінь, які цим займалися на місцях і стикалися з багатьма проблемами. Чи можна сьогодні вже підвести підсумок і сказати, що так, реформу проведено, вона працює? Безумовно, рік був складний. Складний в плані того, що було дуже багато законодавчих новацій, які були запроваджені в діяльності пенсійного фонду. Дуже багато було зустрічей з населенням, дуже багато було зустрічей з пенсіонерами. Безумовно, свій слід залишили і судові рішення або судові процеси, які відбувались в межах того, що люди звертались з позовами для задоволення своїх прав і відповідачами визначали органи пенсійного фонду. Якщо коротко, я хотів би сказати, що з основних досягнень, на мою думку, це те, що з 1 січня запрацював закон про єдиний внесок. Цей закон сьогодні реально і сьогодні про це говорять люди. Ну, це стосується в першу чергу ті, хто займається звітністю, хто подає звітність до пенсійного фонду, бухгалтери, про те, що усунуте дублювання функцій, які проводили раніше під час перевірок різними фондами. Тепер це все здійснюється, перевірки і збір звітності, облік її, перевірки здійснюється тільки органами пенсійного фонду. Були запроваджені з 1 жовтня новації в пенсійному забезпеченні. Новації стосувалися близько 22 законів. Передувала цьому дуже велика масово роз'яснююча, масштабна, я б сказав, роз'яснююча робота з населенням області. Ми старались донести ті зміни, які відбудуться до кожного трудового колективу, до кожної людини. З цією метою були проведені тисячі зустрічей в трудових колективах, було охоплено, на цих зустрічах побувало більше 120 тисяч громадян, які висловлювали своє ставлення до цих новацій, які відбуваються, до цих змін і так далі. Я не скажу, що люди були в захваті від тих новацій, безумовно, кожні, яка б не була зміни, які відбуваються, будь-які зміни, які відбуваються, вони, безумовно, не подобається людям, особливо, коли це зачіпають їх і інтереси. Матеріальні інтереси. Да, матеріальні інтереси. Але разом з тим я хотів би сказати про те, що відбувся діалог з громадянами. Ми чули побажання від людей, ми ці побажання, безумовно, враховували при подачі цієї відповідної інформації до органів пенсійного фонду і Міністерства праці і соціальної політики для опрацювання, подальшого опрацювання змін до законодавства. І практично рік відбувалися ці перемовини, починаючи з листопада минулого року. І це дало певні можливості пом'якшити в остаточному варіанті внесення чи прийняття цих змін. Скажіть, будь ласка, ми маємо новий рік, маємо нові деякі зміни в законодавстві щодо матеріального забезпечення. Мінімум прожитковий зріс, зростає мінімальна зарплата. Чи якось це відіб'ється на пенсіях? Бо, очевидно, і пенсії повинні так само зростати. Безумовно, з 1 січня, знову ж таки, відповідно до закону про державний бюджет, як це робилось і раніше, проведений масовий перерахунок пенсій по зміні нового прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо на 1 грудня це був 800 гривень, то з 1 січня це 822 гривні. Перерахунок проведений майже 280 тисячам пенсіонерів області,
І, в принципі, з 4 числа, тобто завтрашнього дня, ті, хто має право на цей перерахунок, збільшення по цьому перерахунку, вони вже отримують збільшення розміру пенсії. А ми маємо вже дзвіночок. От тільки почалась наша передача, ми маємо дзвіночок. Просимо, ми вас слухаємо в ефірі. Алло? Доброго вечора. Говоріть, ми слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я дитя війни. Коли ми можемо надіятися, що ми получимо гроші, компенсацію, про яку вже йшла мова, що діти війни будуть получати гроші, судом, які вже оскаржувалися в судах? Дякую. Я зрозумів ваше запитання. Що б я хотів сказати з цього приводу? Пенсійний фонд, ну, відповідно до змін до державного бюджету на 2011 рік і відповідно до розробленої чи прийнятої відповідно до цих змін постанови Кабінету міністрів, в залежності від того, який є наявний фінансовий ресурс органів пенсійного фонду, органи пенсійного фонду виплачують такі виплати. Оскільки виплати за судовими позовами, які сьогодні є, до вересня місяця ми виплатили близько 54 мільйонів, це діти війни, чорнобильці. Починаючи з вересня місяця, в зв'язку із прийняттям змін до зазначеного законодавства, тобто до державного бюджету, пенсійний фонд на виконання рішень судів проводить нарахування, однак виплата не здійснюється в зв'язку з тим, що в даному випадку це виплати, які повинні фінансуватись за рахунок коштів державного бюджету. Пенсійний фонд з дорогою душою заплатить всі ці виплати, коли відповідні будуть кошти. Ну, це питання, в принципі, дуже непросте. Судові рішення так само підбивають основу під роботою пенсійного фонду. Я знаю, що в бюджеті 2012 вже немає такого дефіциту, як в минулорічному. Ну, за судові рішення, я б хотів би сказати, ми вже говорили, в принципі, на тих ефірах, да, які були. Я хотів би сказати, що да, є рішення судів, але в даному випадку законодавство, яке сьогодні існує, воно дійсно є, ну, є певні колізії. І зрозуміло, це законодавство треба вирішувати. Однак, на мою думку, його все-таки треба вирішувати законодавче. Оскільки це, маємо таку ситуацію, коли ті, хто відсудили, отримали гроші. колосальні суми, інші, які не судились або не могли в силу тих чи інших причин судитись, вони не отримали нічого. Це як можна порівняти з сім'єю. Коли сідає сім'я, один з'їв все, іншим не залишилось нічого. А в нас поки що є запитання, я дуже перепрошую, слухаємо вас. Ми продовжимо. Алло? Так, слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо діти війни, то обов'язково потрібно іти подавати заяву в суд, чи буде начислення іти, так як дитина війни, і буде йти просто, ну, начислення. От мені повинно його начислити, ці гроші. Дякую. Я зрозумів питання ваше. Питання в чому? Питання в тому, що надбавка по закону про соціальний захист дітей війни, вона діє і вона нараховується. На 1 січня вона складала 49,80 гривень. Чому люди йшли до судів? Тому що відповідно до законодавства надбавка повинна була виплачуватись в розмірі 30% прожиткового мінімуму. Скажемо, це 800 гривень, тобто 80-80-80, тобто тричі це буде 240 гривень. От чому люди відстоювали свої права? Якщо ж людина звертається сьогодні за призначенням пенсії, автоматично їй не треба надавати будь-які документи, автоматично по даті народження пенсійний фонд визначає, що ця людина є дитиною війни, їй автоматично встановлюється така надбавка. До речі, ця надбавка трошечки зміниться, починаючи з цього, з 1 січня 2012 року, в сторону збільшення. Незначно, але збільшиться. Знову у нас є дзвіночок. Дуже дякуємо вам за відповіді. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. З Новим годом вас. Дякую. У мене такий вопрос. Буде ли яка-небудь надбавка вдовам афганців по пункту А. По пункту А. Дякуємо.
Вдовам, безумовно, передбачені надбавки ці учасникам бойових дій. Ну, тут мені важко зорієнтуватися, треба просто побачити статус цієї жінки, яка позвонила. Якщо вона є вдова, і це офіційно все підтверджено, що чоловік загинув під час виконання інтернаціонального обов'язку, да, і є відповідні документи, така надбавка призначається. Тобто, щоб з'ясувати остаточно це питання, безумовно, треба, ну, звернутися чи до головного управління, щоб ми мали побачити можливість документи. Да, да, побачити документи і таким чином вирішити це питання. Пане Василю, взагалі от наша держава – держава парадоксів. У нас понад 300 з гаком категорії, 350, якщо я не помиляюсь, категорії пільговиків є. Чи може оце підірвати сам бюджет і виплати пенсійного фонду? Тому що працюючих, на жаль, сьогодні працюючі не встигають накопичувати ті кошти, які повинні виплачувати пенсіонерам у бюджетних відношеннях. Я з вами погоджуюсь, я колись наводив статистику, на дату набрання незалежності України було, в Україні було, коли нас було дуже багато, 52 мільйона, було 10, серед них було 10 мільйонів пенсіонерів. Сьогодні кажуть, що вже 14 мільйонів пільговиків. Да, а серед пенсіонерів, сьогодні пенсіонерів більше 15 мільйонів по Україні, тобто на 50% збільшилась чисельність. Це саме завдяки тому, що були прийняті ряд законів, які дозволяли пільговий достроковий вихід на пенсію. В тому числі це списки, це і для багатодітних матерів. Я не скажу, що це погано, що хочуть, скажімо, враховуючи шкідливі умови людей, раніше відправити на пенсію, чи матерям, які народили там, ну, якось треба це систематизувати. Шестеро дітей і так далі, п'ятеро дітей і так далі. Але це все має кореспондуватись з тим, чи є у держави фінансові можливості для виплати цих сум. На сьогодні дуже багато серед пенсіонерів нарікань про те, що пенсія дуже маленька, що пенсію, на цю пенсію неможливо прожити. 100% підніму дві руки і погоджуся. Пенсія маленька, на неї дійсно прожити, ну, дуже важко. Але ну от ми зачепили питання судів. Так от, по судам 54 мільйони було виплачено в минулому році. Якщо я прорахував, якщо ці гроші було розділити на 300 тисяч пенсіонерів області, це було б додатково близько 200 гривень, додатково кожна людина отримала. От вам, будь ласка, джерела або можливості підвищення цих пенсій. Ну, на жаль, от є, різні рішення, хто як, так і може вирішує ці питання. А у нас є знову дзвіночок. Просимо вас, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Я хотіла б задати запитання таке пану Василю. От ви попрацювали роками на льонокомбінаті, в тяжких умовах праці, по п'ятому тяжкому розряду. Пішли на пенсію по другому списку. Але в нас майже пенсія не відрізняється від цих осіб, які і працювали, і не працювали. І як це його зрозуміти, коли нам на кінець дадуть таку пенсію, яку ми заслужили? Я зрозумів ваше запитання. Да, до 2004 року, коли набрав чинності новий закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в законі про пенсійне забезпечення, зокрема, були передбачені певні пільги для тих, хто йшов, по-перше, вони мали право йти раніше на пенсію, список 1-10, список 2, це 5 років. І плюс їм передбачалась трошки вища пенсія, зокрема, якщо для всіх це було 3 мінімальних максимальна пенсія, то за списком 1 це було 4 мінімальних пенсії, це була для них максимальна пенсія. Законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яке набрав чинності, як я вже сказав, 2004 року, будь-якої пільги, крім дострокового виходу на пенсії, не передбачено. Тобто людина, яка пропрацювала в шкідливих умовах, будь-то список 1, будь-то список 2, надається єдина перевага або єдина пільга – це вихід достроково на пенсію. Все решта, сам порядок, механізм вчислення пенсії від заробітку і стажу аналогічний, як і для всіх інших категорій пенсіонерів, які йдуть на пенсію
за віком. До речі, в законі передбачено, що пільги, такі пільгові пенсії мають виплачувати, ну, до сих пір це вже 2004 року, це вже практично 8 років, так це питання не вирішено, хоча на законі написано, що ці питання повинні вирішувати корпоративні фонди. Тобто сьогодні дуже мало державних підприємств залишилось, де є списки. Тобто це саме державні. Ну, в основному зараз це акціоновані, ну, тобто де є приватні власники. Да. Безумовно, вони повинні дбати про те, як люди працюють на їх підприємстві. І не перекладати на державу обов'язки по утриманню цих людей. Тобто якщо є шкідливі умови, значить ви повинні доплачувати цим людям якусь більшу надбавку. Ми до цього питання мусимо дійти сьогодні обов'язково, тому що це дуже важливе питання. Але в нас поки що є знову дзвіночок. Ми вас слухаємо. Ми вас слухаємо, говоріть. Немає, на жаль, звіночок, що технічні проблеми нам перешкодили, але тоді давайте повернемося до проблеми накопичення. От якраз ми підійшли до тої другої ланки, яка сьогодні дуже погано в державі працює. Державне обов'язкове накопичення, так? Ми говоримо про те, що підприємства повинні створювати, вірніше, повинні бути такі фонди, куди підприємства будуть додатково перераховувати власні кошти на утримання, на додаткове пенсійне утримання своїх працівників. Наскільки це сьогодні є реально в Україні? Значить, якщо ви говорите за другу систему, за другий рівень так званий, то ну, я трошки з вами не погодився тут. Тут якраз другий рівень, він повинен послабити тиск на підприємства. І навпаки, кожна людина, яка хоче заробити свою пенсію, вона повинна збільшити відрахування до на ці накопичувальні рахунки, які будуть відкриті, персоніфіцировані для кожної людини. Там є певна, повний поділ кожен рік скільки, але не більше 8% від своєї заробітної плати. Ці кошти будуть інвестуватись в дохідні виробництво і таким чином примножувати цю суму, яку людина буде отримувати при виході на пенсію. Тобто вона буде мати право на два джерела. Це джерела, це на сьогодні солідарна виплата, та, яка сьогодні платиться пенсіонерам, плюс накопичувальна рахунку. Тобто це разом воно повинно складати до 70% від розміру заробітної плати середньої по Україні. Стосовно запровадження цього рівня, все буде залежати від того, коли подолає дефіцит пенсійний фонд і як буде відбуватись ріст валового продукту в Україні. Адже для того, щоб робити таку новацію і проводити додаткові утримання заробітної плати громадян, має стабільно працювати економіка, має бути якийсь ріст, має бути відчутний ріст, в першу чергу, це заробітних плат громадян. Василь Васильович, у нас знову є дзвіночок, можливо, це той, який зірвався. Будь ласка. Просимо вас. Ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Це Ірина Миколаївна, викладач технікуму. Я на пенсії уже декілька років. У 2010 році, з 1 січня, робила перерахунок пенсії. Так ось, мені зробили, перерахунок взяли за попередні за третій рік від того, тобто за 2007. Я в цьому році звідку подала в суд, є ухвала суду, що повинні мені перерахувати, взявши коефіцієнт за 2009 рік. Але до цього часу я не отримую пенсії вищої перерахованої. Коли буде виплата? Значить, Ірина Миколаївна, я зрозумів ваше питання, хочу вам розказати. Дійсно, перерахунок сьогодні робиться пенсії із тієї заробітної плати, з якої людині пенсія призначена або здійснена останній перерахунок. До речі, раніше ми застосовували при перерахунках середню заробітну плату року, яка претендує року звернення, але враховуючи оті рішення Конституційного суду, який визнав неправомірні дії пенсійного фонду стосовно застосування нової середньої зарплати для перерахунків. Тому, починаючи з 2008 року, такі перерахунки не робляться або робляться з середньої заробітної плати за 2007 рік.
Що стосується рішень судів, да, дуже багато сьогодні є у нас близько 500 людей, які пенсіонерів, які звернулися, по яким сьогодні є позитивне рішення стосовно цього перерахунку з урахуванням нової середньої заробітної плати по народному господарству по Україні за попередній рік. Значить, ці виплати частково, ці рішення судів частково виконані, всі решта остаточно будуть виплачені в січні, вони вже нараховані, в січні будуть виплачені. От, оскільки ці рішення не підпали під зміни до державного бюджету, там тільки попали діти війни і чорнобильці. І в нас знову є дзвіночок, просимо вас. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви мене слухаєте? Так, слухаємо вас. Значить, в мене питання про дітей війни. Чому, значить, дітям війни, наприклад, за минулий рік, за 10-й рік, нараховано різні суми. У нас 30% ті справи, що йшли через суд, 30%, але чомусь різні суми. Дякуємо. Значить, якщо по рішенням судів ідуть різні суми, ну це питання не до пенсійного фонду, це скоріше питання до суддів, оскільки згідно на сьогодні чинного законодавства суддям повинні, ну я не можу якби трактувати рішення суддів і чим вони керуються. Ну, зазвичай правильна практика, і це підтверджує Житомирський апеляційний адміністративний суд, що можна повертатись на півроку назад. Є судді, які визначають, що півроку це замало, можна повернутися на 2 роки, на 3, на 5, на 10. Я не можу коментувати. Ну, має бути відповідно закон, про що ми з вами говорили. Да, має бути закон, де чітко має бути прописаний, тоді будуть у всіх однакові суми і буде все правильно. А скажіть, будь ласка, от закон про бюджет 2012 уже підписаний, він уже практично, ми починаємо вже третій день живемо за цим законом. І наскільки я розумію, там буде набагато менший дефіцит, ніж за минулий рік. Чи вирішить це ті проблеми, які були цього року в пенсійному фонді? Були такі моменти, коли люди не отримували в свій день пенсійне забезпечення. Були такі моменти, коли вимушені були звертатися до суду. Чи враховані оці всі моменти, про які нас запитують сьогодні глядачі, в новому вже бюджеті 2012? Я зрозумів вас. Кожного року при прийнятті державного бюджету визначається нова величина прожиткового мінімуму, який буде застосовуватись починаючи з 1 січня, з 1 квітня, з 1 липня, з 1 жовтня, ну, може бути з 1 грудня. Або 4 рази, або 5 разів проводиться перерахунок пенсії. І відповідно, це тягне за собою збільшення. Кожен такий масовий перерахунок, це по нашій області, це в межах 4-6 мільйонів гривень, тільки щомісячно під час перерахунку збільшується. І відповідно, росте сума потреби. От. Стосовно судових рішень, питання по ліквідаторам і по потерпілим, ліквідаторам першої категорії вирішено постановою 1210. Ці суми, ми, до речі, зробили перерахунок, у нас таких 621 ліквідатор інвалід, це потерпілі першої категорії, яким проведений перерахунок з 1 січня, і в січні місяці вони вже отримують нові розміри пенсій. Ну, це не багато, не мало, це теж тягне відповідні суми видатків. Плюс 1 липня для потерпілих, які мають інвалідність, а таких у нас дуже велика кількість по області, які теж отримують значно в 2 рази збільшення сум виплат. Тому, якщо говорити про що пенсійний фонд зможе виплатити, в першу чергу буде залежати від економіки, що збере пенсійний фонд, оскільки, ну, щоб люди просто розуміли, пенсійний фонд не друкує грошей,
Пенсійний фонд не бере їх з міста. Якби кожен друкував гроші, то економіки зовсім би не було. Пенсійний фонд збирає кошти, тобто може виплачувати в межах тих сум, які він зібрав від платників. Пенсійний фонд, я хочу сказати, в Рівненській області дотаційний. Дотаційний. Ми збирали, якщо на початку року ми збирали 51% потреби, сьогодні ми збираємо 56%. Тобто є певний прогрес в сторону того, але що ми виходимо, але ми недостатні. Сьогодні в Україні єдине це місто Київ, який самодостатній. Всі решта – це області, які датуються з державного бюджету. У нас є запитання, залишилось дуже мало часу, я хочу, щоб ви відповіли на це останнє запитання. Слухаємо вас. Але добрий вечір. Добрий вечір. У мене така ситуація. Я державний службовець, 18 років стажу і 42 загального стажу. І в мене пенсія 1200 гривень цього. При тому я ще інвалід першої групи. І мені перерахунка по пенсії немає. Скажіть, будь ласка, мою ситуацію. Дякую. Пенсія державного службовця. Вона є певний порядок чи методика розрахунку пенсії державного службовця. Я не зовсім зрозумів, про який перерахунок мова йде, оскільки перерахунок пенсії державного службовцю здійснюється в двох випадках. В випадку, коли підвищуються посадові оклади, для цього необхідно якісь зміни в законодавстві, або принаймні постанова про прийняття постанови Кабінету міністрів про підвищення посадових окладів. Тоді збільшується перерахунок всім державним службовцям. Або інший перерахунок робиться, другий, це коли державний службовець, якщо він працював, йому було продовжено в свій час перебування на державній службі, він звільняється. Йому проводиться перерахунок з додаванням відпрацьованих років. Група інвалідності, вона не впливає на саме обчислення пенсії. Вона дає тільки право, якщо людина має необхідну кількість років державного службовця, тобто якщо вона на посаді державного службовця, це 10 років, ну, от, і вона, скажімо, в силу свого здоров'я її визнають інвалідом першої групи, вона має право вийти достроково на пенсію. Сам порядок і механізм обчислення пенсії, він не передбачений інше, він однаковий для всіх. Да. Тому, щоб, скажімо, детально розібратися в цій ситуації, я б теж порадив би ну, от, ці жінці, що звернутися до пенсійного фонду безпосередньо. Да. Ми вам будемо дуже дякувати, адже час нашої передачі вже завершується. Ми встигли сьогодні відповісти на багато запитань. І, як я казала на початку, їх ще буде і буде, і буде. Тому що це питання дуже серйозні. Ну, і оскільки йдуть свята, все-таки пенсія невеличка, але всі люди хочуть гарно зустріти Різдво. Дякую. Всіх вітаю з наступаючими різдвяними святами. Бажаю надії, віри, любові, всього-всього найкращого. Дуже дякую вам, Василю Васильовичу. А для вас, шановні телеглядачі, на все добре. Це була громадська приймальня на телеканалі РТБ.